Слава Україні, товариство! Ми сьогодні зібралися тут, щоб провести захід на тему саботаж мобілізації в Російській Федерації, який зараз відбувається, наскільки поневолені народи Росії, та й не тільки русські, а це і багато інших народів, які живуть на своїй давній землі, які зараз знаходяться під владою імперії, наскільки вони змушені втрачати свої життя і, власне, свої ресурси на цій війні, і наскільки на це є відповідь і реакція з їхнього боку, і як ми можемо прогнозувати зміни цього ставлення, і, власне, що буде змінюватися в Росії, і наскільки Україні треба бути до того готовими. Я хочу почати з представлення учасників, які в нас сьогодні будуть. Це, передусім, з українського боку, це Юрій Сиротюк, директор Українських студій стратегічних досліджень, який зараз знаходиться на фронті, але також онлайн підключився. Від нашого центру також я, Юрій Олійник, зі мною Олександр Чупак, керівник економічних програм. Також в нас українські гості Ростислав Мартинюк, тележурналіст, також знавець фінно-угорського, можна сказати, світу. Також в нас присутній Михайло Басараб, який є теж експертом і також зараз бере участь безпосередньо у війні. І, власне кажучи, сьогодні запрошені представники поневолених народів. У нас, по-перше, тут в нашому залі, в Києві, хочу представити Муслім Мадієв. Це ветеран двох російсько-чеченських воєн, заступник командира батальйону імені Джухара Дудаєва, а також Магомед Турієв, заступник представник комітету інгуської незалежності у зв'язках з громадськістю. І онлайном у нас вже з-поза межі України підключений Владимир Довданов. Я хочу представити, це заступник голови Конгресу ОЙРОД калмицького народу, міністр молодіжної політики, навіть сучасної Калмикії у 2004-2005 роках. І, власне кажучи, також Раджана Дугар-Понте, яка представниця бурятського народу, яка сьогодні теж до нас, представник демократичного руху Бурят Монгол РХТН, яка теж до нас онлайн, дуже раді, що долучилася. І зараз має на зв'язок підключитись теж представник Дагестану Алі Чарінський, голова громадсько-політичної організації «Вільний Кавказ». Отож, перше слово вступне хочу надати нашому директору Юрію Сиротюку, який зараз на фронті перебуває безпосередньо. Прошу, тобі слово. Не чути. Ще не чути. Так, то не почекаємо. О! Вітаю товариство, я перепрошую, не вмикнув мікрофон. Вітаю товариство навіки споконвіку українського Донбасу. Мені здається, що лейтмотивом нашої сьогоднішнього круглого столу має бути гасло «За нашу і вашу свободу». Про результати агресивної війни Росії і наслідки насильницької мобілізації переважно в підкорених Росією народів, я бачу ці результати своїми очами. Всі посадки навколо мене засипані трупами мобілізованих російських солдат. Їх ніхто не забирає місяцями. Вони гниють, розкладаються. Про їхнє життя ніхто не піклується. Навіть їхніх тіл не забирають місяцями. І їх десятки на кожній маленькій посадці. Ми розуміємо, чому це відбувається. Путін намагається приховати реальні втрати, які є в російській армії. Я хочу зазначити, хто знає історію України, дуже багато до нас століттями приходило загарбників. І дуже мало хто виносив свої ноги назад. Всі, хто прийде в Україну, вони будуть знищені. І ніхто не переможе нас воєнним шляхом, і Росія вже програла цю війну. І Путін просто приховує втрати, щоб не показати настільки масштабних людських втрат, дається йому ця агресивна, безрезультативна війна.
З іншого боку, мені здається, що стратегією Путіна є наперед знищити будь-який можливий спротив у випадку розвалу Російської імперії, а всі імперії падають, ця теж впаде. І тому Путін зараз використовує війну в Україні, щоб зачистити будь-яку можливість спротиву в народів, підкорених Росією. Ну і, звичайно, Путін має меркантильні цілі. Не виплачувати. Десятками років ці люди будуть вважатися безвісти зниклими, щоб не визнати їх загиблими, щоб не віддати їм військові почесті, поховання, не підтримати родини. Тому і ми бачимо, що, на жаль, в Росії не працює жоден мирний спротив, жодні мітинги не працюють. І лишається в людей, яких мобілізовують в російську армію, дуже простий вибір. Або приїхати в Україну і померти, тому що, на жаль, ми не розрізняємо, хто добрий, хто поганий, кого насильно в ту армію забрали. Всі, хто прийшов в формі окупанта, це вороги, і вони будуть знищені, ви маєте це розуміти, і це не про гуманізм чи не про дегуманізацію. Але ми готові, щоб ті, кого насильно мобілізували в російську армію, переходили на бік України, щоб боролися за свою свободу. Або потрібно вдаватися до немирних методів протесту всередині Російської Федерації, саботажу, повстань, тому що це єдине маленьке вікно можливостей для всіх підкорених, поневолених Росією народів здобути волю і незалежність, яку в них відібрали, зґвалтувавши їх, окупувавши їх, знищивши їх і тепер погнавши знову, як гарматне м'ясо, на війну з Україною. Я дуже вдячний братньому чеченському народу, справжнім чеченцям, не тим колаборантам, які знімають тіктоки, а справжнім чеченцям, які б'ються за нашу свободу. Я дуже вдячний всім тим іншим народам, які б'ються за незалежність України, тому що розуміють, що це можливість для них здобути їхню незалежність. І ми завжди готові приймати в свої ряди тих, хто разом з нами буде битися за нашу і вашу свободу. Я переконаний, що що коли українська армія вийде на державні кордони 24 серпня 1991 року, то це буде лише кінець першої російсько-української війни. Бо поки існує ця потвора, як Російська Федерація, як імперія, подальша війна буде неминуча. Тому наше завдання зробити все, щоб ця потвора зникла. Щоб всі поневолені Росією народи здобули свободу і незалежність. Щоб на схід від України запропонував природній простір національних держав, де кожна нація за своїм образом, подобою і звичаями сама впорядковує своє життя. Друзі, бажаю сьогодні вам всім успішного, хорошого заходу. Дякую. Дякую. І, власне кажучи, тепер хочу розказати декілька слів про нашу аналітичну підготовку до цього заходу, оскільки ми, як організація Український судді стратегічних досліджень, вже здавна займаємося темою Росії у партнерстві з іншими експертами і аналізуємо підводні течії, справжні групи, справжні народи, які там проживають, які мають часто відмінні свої цілі і відмінні потреби. Власне, ще в 2015 році у нас була видана така книжка за результатом дискусії «Як облаштувати Росію», де ми говорили про пріоритет національного дому для кожного з тих десятків народів, які в Росії проживають. І зараз, починаючи з повномасштабної війни, ми щомісяця майже проводимо аналіз медіасфери російської, моніторинг, що ж там відбувається, які питання висвітлюють. Питання нашої методології в тому, що насправді опитування, які зараз навіть в Росії, навіть якісь нібито ліберальні організації проводяться, вони дуже нерепрезентативні. Оскільки до 70% людей вони відмовляються спілкуватися або приховують свої справжні думки. І це не дивно, тому що ми мали випадки, що під суд давали людей, які під час опитувань соціологічних щось проти війни говорили. І, в принципі, тут більш адекватно ми дивимося ті новини, які російська цензура, звичайно, пропустила, і на центральному рівні, на рівні регіональних каналів, ЗМІ, сайтів різних, інтернет-сайтів. Але можна заміряти рівень відвідуваності кожної новини, кожної статті, і це оцінити цікавість, реальну цікавість населення до цих подій. І
Аналогічним чином, з опорою на тему мобілізації, ми провели і до цього заходу такий моніторинг. Сьогодні ми його виставили на сайті нашому, на Фейсбуці. Ви можете з ним ознайомитися. І, власне, головні підсумки, які можна побачити. По-перше, цензура зростає в Росії, хоча на центральному рівні, порівняно з попереднім роком, ми бачимо дуже більше вольностей, умовно кажучи. Основне протистояння там Пригожина з його опонентами, з Кадировим, Шойгу. Там трошки більш вільніша стала ситуація. А от в регіонах, наприклад, минулого року була чітка диференціація. Найбільш цензуровані – це регіон Кавказу, регіон Південної Росії, а найменше цензури і більше навіть скепсису до так званої СВО саме на Уралі, на Кавказі, особливо в Владивостоці. Це зараз залишається, але зараз трошки видно зростання цензури в далекосхідних регіонах. І друге питання – реальний інтерес населення. Якщо на центральному рівні, центральних каналів, ЗМІ, найбільший інтерес саме там удари кінжалами по патріотах, там якісь звернення Пригожина, якісь глобальні проблеми, то на рівні регіональному ми помічаємо дуже багато уваги до питань мобілізації. Не прямих, але таких опосередкованих, як відкосити, мовно кажучи. Багато інтересу набирають статті адвокатів, які є в принципі, кого можуть мобілізувати, кого не можуть, як можна обійти це питання мобілізації. Зменшилась зацікавленість різними похоронами, жертвами учасників війни, і ми бачимо, хоча вони трапляють, їх багато є, але населення стомлюється від війни, звичайно, окрім прикордонних районів. Це Білгород, це Брянськ, це Кубань, вже Ростов. І зараз все більше навіть регіони, такі як Псков і Ленінград, де останнім часом останній місяць наростає істерика. Дуже багато повідомлень, що купа людей бачили безпілотники, сигналізують. Є певні ознаки такої паніки, яку навіть ЗМІ змушені місцеві якось на це реагувати, критикувати, боротися з цим. Цікавий аспект також в Башкирії. Цікава новина, дуже популярна про те, що один з башкирів, який воював, походження з Башкортостану, пішов на бік ЗСУ воювати. Ну, це засуджувалось, але це також дуже увага була до цієї новини велика. І в Якутії там бачимо дуже проблемні моменти. Місцеві росіяни пишуть, нарікають, що там озброєні якісь люди недружні ходять по Якутську. Якути пишуть, там звинувачують в расизмі щодо монголоїдної раси. Тобто також дуже непрості моменти. Загалом війна повністю ще не торкнулася більшої території Росії, окрім південних прикордонних районів, але є певна втома, є несприйняття. Ми бачимо більше зацікавленість не як піти до армії, як і не відкосити, якось ці моменти обійти. Власне, як насправді всередині народи Росії, особливо малі народи, реагують і яким несуть втрати, і як відчувають зараз цю мобілізацію, цю криваву війну, я хочу передусім спитати представника калмыцкого народу Владимира Довданова. Скажите, пожалуйста, Владимир, как сейчас калмыки, какие жертвы несут, и как они это осмысливают, и какое есть видение этой войны среди тех людей из народа, с которыми у вас остается связь? Звук не слышно. Сейчас еще не слышно. Слышно, да? Да, да. Теперь да. Благодарю за приглашение принять участие на этой площадке. Вы знаете, мы контактим с нашими там, которые остались. Я сам в эмиграции нахожусь в Литве. Но, как известно, вот наш народ тоже оказался втянутым в эту войну, хотя многие жители нашего региона вообще не хотели участвовать в этой войне. Это не наша война, и они прекрасно это понимают. Но избежать этой участи в этой империи, назовем так, русской империи колониальной, нам не удалось, нашему народу.
Часть представителей нашего народа были напрямую втянуты в войну с Украиной. Ну, вы же, наверное, понимаете, что зомбоящик, он круглые сутки вещает на них, и многие из них, ну как многие, небольшая часть, конечно, из них пошла воевать. Это мы насчитали где-то примерно 400 человек. Из них, по неподтвержденным данным, потому что официальных данных по погибшим нет, но мы насчитали где-то около 100 человек погибло уже в течение года, даже больше. Узнать точные цифры, конечно, проблематично, так как это секретная информация. Отмечу, что во время войны в Чечне мы потеряли 25 человек погибшими. В Афганистане 26 было погибших. В двух войнах этих мы потеряли меньше, чем за год войны в Украине. Для нашего народа, конечно, это трагедия. Вообще мобилизация у нас в республике идет очень плохо. Никто не хочет воевать. Платят военным мало, зачастую обманывают, бросают их на поле боя, как пушечное мясо. Просто получается, жители нашей республики, нашего региона, они просто в топку войны вбрасывают, и они возвращаются домой покалеченными или в полиэтиленовых мешках, в общем, в гробах. В этих условиях, конечно, саботаж, участие в этой преступной войне со стороны мужского населения нашего народа растет. Сентябрьская мобилизация, которая проходила в прошлом году, помните, наверное, 21 сентября, диктатор Путин объявил частичную мобилизацию, на самом деле она была полная. И многие, которые были мобилизованы, они уехали. Уехали в Казахстан, в Монголию, в Турцию. И очень многие уехали и не вернулись. До сих пор они сидят за границей. Многие в Америку уехали. В семьях, у тех, кто получился, что оболванен, одурачен, тоже своего рода гражданская война уже идет. И это результат работы имперской пропаганды. В обществе у нас идет раскол. Конечно, в будущем, в условиях независимости, нам предстоит огромная работа по его преодолению. Теперь, что касается будущего нашего народа, я думаю, что наши представители нашего народа не должны воевать в рядах армии агрессора. Это понятно. Они, наоборот, должны воевать на стороне Украины. Кстати, представители нашего народа, небольшая часть, конечно, не воюет на стороне Украины, но мы хотели бы, чтобы их было гораздо больше. Ведь мы понимаем прекрасно, что воюя за независимость Украины, освобождая Украину от русских оккупантов, мы тем самым приближаем и свою независимость. Ну, если уже дальше заглядывать, то мы также прекрасно понимаем, что нам нужно понимание и руководство Украины, и западных политиков тоже. Они должны понимать, что мы должны тоже формировать свои национальные части для того, чтобы принимать участие в этой войне на стороне Украины. И мы сейчас, наш конгресс нашего народа над этим как раз таки работает. Мы хотим тоже формировать свои части, и чтобы они влились в украинскую армию, что и также освобождали Украину и так далее. Но по мобилизации еще я продолжу, что сейчас вот Россия собирается опять, по-моему, уже тотальную мобилизацию проводить. Я думаю, что они тоже встретят непонимание, саботаж, протесты. И вот сейчас, например, многие наши скрываются в других городах военнообязанные. Не участвуют в этих мобилизационных мероприятиях. Я думаю, и дальше так будет. Будем их избегать. А вот когда наступит развал, хаос в России, то они появятся, конечно, в наших уже формированиях. Мы так думаем, мы надеемся на это. Спасибо вам. І, власне кажучи, продовжуючи тему не тільки малих народів, але й самого російського народу і впливу, власне, на все громадянство Росії, саме
треба згадати і економічний фактор, все-таки, який впливає. Тут він двосторонній, як на мене, тому що з одного боку втрати йдуть великі, а з іншого боку в провінції ті ж дуже багато грошей прийшло за виплати за поранених, вбитих, які раніше російські провінції були. Ніколи ніхто такого не бачив. І я тут хочу також надати слово співавтору нашого дослідження Олександру Чупаку. Кілька слів про це. Дякую, Юрію. Як ти вже сказав, війна фізично ще не торкнулася кожного регіону Росії, однак економічна війна вже йде повним ходом, і можливо, якщо кожна окрема російська родина її і не відчуває, то загалом держава серйозно потерпає від, по-перше, економічних санкцій, які були накладені Європейським Союзом, США та іншим цивілізованим світом ще у лютому-березні 2022 року, і вони продовжують накладатися і чинити руйнівний вплив на Росію. І так само самі постріли Росії собі в ногу, зокрема ця сама так звана часткова мобілізація, яка сьогодні спричиняє жорстокий дефіцит робочої сили у Росії. За повідомленнями офіційних даних самої Росії, на початок весни до 500 000 росіян було мобілізовано, росіян і поневолених народів, звісно. Це дуже занижені цифри, тому що мова йде також і про тих, кого беруть найманцями у групу Вагнера, інші структури, про тих мобілізованих, які мали терміни ув'язнення, про інші групи населення. Тому тут варто говорити про числа на сотні тисяч, які перевищують ті офіційні дані. Тому зараз, наприклад, за даними самої російської служби РБК, служби новин, понад 35% підприємств відчувають нестачу робочої сили. Це показник найвищий із середини ще 90-х років, тобто дуже високий. І тут не варто зважати на те, що Росія говорить нам, що в них рекордно низький рівень безробіття, мова йде про 3,5%. Адже це не те, що у них всі зайняті і всі мають роботу, а те, що в них нема кому працювати і нема кому цю роботу шукати. Тобто ситуація дуже погана, і сьогодні в Росії навіть деякі кола, ось було повідомлення в кінці травня, що бізнес-центр, бізнес-клуб «Аванті» запропонував міністру праці Росії перейти на 6-денний робочий тиждень для того, щоб збільшити обсяги виробництва різних товарів. Адже ми знаємо, що через санкції, зокрема, Росії зменшилися операції і зовнішнім світом, зменшився імпорт, зменшився експорт, і країна просто не доотримує тих товарів, які потрібні для їх функціонування. Звісно, вони мають операції із Китаєм, Іраном, іншими країнами, які не дотримуються санкцій, але ці товари, вони, по-перше, їх недостатньо, а по-друге, вони набагато нижчої якості, ніж перед тим Росія отримувала із-за кордону. Якщо говорити про регіональний аспект, то помітні суттєві відмінності у тому, як різні регіони Росії відчувають вплив санкцій і вплив мобілізації. Зокрема, я буду посилатися на дані Bloomberg, скажу, що в таких великих містах, як Москва, Санкт-Петербург, люди найменше зазнають впливу санкцій, тому що там розташовано багато підприємств, там є великі урядові структури, які створюють великий попит на товари, тому люди мають роботу, отримують зарплатню і почуваються відносно непогано. А от, наприклад, у Північному Сибіру, Ямало-Ненецькому і Ханти-Мансійському округах, там, де є великі поклади нафти, регіони відносно багаті, там уже відчувається певний економічний занепад. І там, особливо після того, як впали ціни на нафту, починаючи із жовтня 2022 року, люди втратили кілька відсотків реального доходу свого. І зараз це падіння далі продовжується. А ось в таких відносно благополучних раніше областях, як
Калузька, Ліпецька, Ярославська уже реальні доходи впали від 8 до 10%, що є суттєвим зниженням навіть в такій відносно благополучній європейській частині Росії. А що вже говорити про південні, далекосхідні регіони, там, де і раніше не було суттєвого економічного розвитку, то зараз санкції плюс мобілізація дають великі проблеми. Якщо говорити про той фактор, який мав би допомагати людям, які втрачають своїх близьких на війні, наприклад, ті виплати від уряду за загиблих, то тут ми спостерігаємо, що на початок весни уряд заборгував за деякими повідомленнями до 1,5 трильйона рублів. Адже тих солдатів, військовослужбовців, які є зниклими безвісті, за них родини не отримують виплати. А Росія більшість своїх вбитих записує саме у зниклі безвісті. Тут варто говорити про те, що через санкції, через війну, через те, що Путін проводить мобілізацію, ті регіони Росії, які населені поневоленими народами, вони страждають найбільше. І єдиний спосіб вийти з цієї катастрофи економічної, політичної, соціальної є їхня незалежність, їхня самостійність, і тому вони можуть повернути процвітання економіки, тільки визволившись від панування Росії. Інакше на багато років вони разом із Москвою будуть у стані економічної депресії. Дякую. Так, дякую за чіткий опис тої ситуації, яка в Росії відбувається, але на що я зверну увагу особливо і варто звернути, що Росія різна, і в різних регіонах навіть ефект від санкцій, від війни, він по-різному впливає. І особливо хотілося тут визначити все-таки найбільш такий гарячий для Росії здавний регіон, як регіон Кавказу, Північного Кавказу, який безпосередньо анексований нею, і, власне, тимчасово, сподіваюся. І, власне кажучи, ми знаємо, що саме народи Кавказу, особливо Дагестану, дуже різко восени проти мобілізації виступали, і через це змушені були частину квот перекидати вже на більш такі спокійні російські регіони серед тих, кого треба було мобілізувати. Але зараз, знову, як я розумію, є інформація, що поступово ці квоти відновлюються, є економічні все-таки проблеми, тому що немає людям де заробляти, де, власне, як існувати великою мірою. Це ж і причина великої міграції внутрішньої в Росії. Особливо тут хотілося б до нашого гостя присутнього згадати Магомеда Торієва, який є представником комітету інгуської незалежності у зв'язку з громадськістю. Тому що, мені здається, дуже важливо, що інгушів ми маємо теж чути, бо це народ, на жаль, менший і порівняно і менш на слуху. Порівняно з іншими народами, тими ж самими певною мірою чеченцями, бо він раніше входив з часів совєтських в одну республіку з ними. І зараз, на жаль, ми бачимо певну дискримінацію з боку Москви, яка постійно розпалює ворожнечу між інгушами з одного боку і з чеченцями, з іншого боку там з жителями Аланії Північної. І з іншого боку є певна безвихідь економічна, що змушує людей йти на війну. І наскільки зараз, власне, інгуші реагують на цю проблему, і наскільки перед цим зростає вагомість творення свого центру в Україні, який буде як саботаж контролювати і підживлювати на окупованій території, так і тих інгушів, які поза межами Росії, гуртувати, зокрема для спільної війни з Москвою. Прошу. Доброго дня. Я вибачаюсь, дуже погано розмовляю українською мовою, тому покрачую на пленном языке. Ну, чтобы вы понимали, в Ингушетии еще летом было, если я не ошибаюсь, прошлым летом было объявлено о формировании 4 батальонов, и за 4 месяца в эти 4 батальона записался 1 человек. И вся республика хотела знать, кто это. Так и не узнали, к сожалению. Но это к пониманию желания людей ехать сюда воевать. Проблема в другом. Проблема в том, что России глубоко наплевать на желание ингушей, чеченцев, дагестанцев, да кого угодно в России
идти на эту войну. У них очень серьезный репрессивный аппарат, у них очень серьезные спецслужбы, у них очень большой и довольно профессиональный аппарат МВД. Они имеют в этом плане великолепные организационные структуры с четким и очень жестким выполнением команд внутри страны. Поэтому, если они сегодня, оказавшись в той ситуации, в которой они оказались, естественно, как всегда было в российской истории, они решат воевать мясом пушечным, то это пушечное мясо они довольно профессионально соберут. И об этом говорит весь исторический опыт России, в том числе и то, что было в Украине, когда Украину освободили, и здесь забирали людей, и потом с кирпичами, с черенками кидали, кажется, пиджачники их называли. Поэтому сомневаться в том, что Россия сможет проводить в любое время любого уровня мобилизацию, я думаю, не стоит. Вопрос состоит в том, чтобы сорвать эту мобилизацию. Русский народ хочет этой войны. Русский народ желает победы в этой войне. Этот факт надо признать. Надо просто перестать искать среди них тех, кто ее не хочет. Потому что либо они маргинальны абсолютно и не имеют никакой поддержки, либо эти люди просто лгут, как лжет Ходорковский, который льет слезы, что захватили Украину и тому подобное. Поэтому искать поддержки среди русского народа не стоит. Народам, скажем так, бывшей России, эта война, естественно, абсолютно не нужна. Вот нету, наверное, ни одного народа в России, ну, может быть, за исключением там тех же осетин и абхаз, которые сегодня оказались в сильной зависимости от России, ну и то. Это не их желание, это их ситуация. Имеют ли эти народы какую-то поддержку со стороны мира? Имеют ли они эту поддержку со стороны Украины? Пока я не могу об этом сказать. Потому что если мы говорим обо всем мире, то преобладает точка зрения, что надо сохранить Россию целой. Но дело в том, что желание сохранить Россию целой, может быть, есть у Запада, может у кого-то в Украине, может у кого-то в Соединенных Штатах, но такого желания нет у Путина. И его желание выражается тем, что этот человек не оставил ни себе выбора, ни русскому народу, он будет идти до конца. Всякие надежды на то, что где-то договориться посередине, или там будут какие-то соглашения, или еще что-то, не, это все бесполезно. Русские или должны выиграть эту войну, или они не могут пережить проигрыш этой войне. Поэтому цель малых народов просто достучаться до мира, достучаться до Украины в том, что если не будет вашей поддержки, те заключенные, которые находятся в камерах, а камеры довольно серьезные, и замки там серьезные, и просто пальцами их не открыть. Нужна эта поддержка. Тогда и будет саботаж мобилизации, тогда будут уходить от призыва и происходить разные события. Если люди почувствуют поддержку. Чечню 20 лет методично уничтожали не только потому, что Россия хотела это делать, но Россия была в рамках имперской логики обязана продемонстрировать всем остальным народам, что с вами будет то же самое, и никто, абсолютно никто в мире вам не поможет. Все эти разговоры о терроризме, все эти разговоры о какой-то сумасшедшей поддержке каких-то организаций, это все далеко не правда, а правда в том, что весь мир спокойно за этим наблюдал. Ну, в принципе, потом наблюдали и за тем, что происходило в Грузии. И в итоге мы дошли до Украины. Поэтому либо в Украине будет сформирована четкая политика в отношении подневоленных народов, и также эта политика будет проводиться в мире, и тогда мы можем получить на месте России нормальное цивилизованное государство, если, естественно, над этим работать. Ну, либо не получится. Потому что мы все практически с вами здесь свидетели развала Советского Союза. И, к сожалению, мы помним, чем кончился этот развал, когда Буш приехал здесь, в Киев, и просил остаться с русскими. Представить себе американского чиновника или президента в Махачкале, уговаривающего дагестанцев остаться с Россией, довольно сложно сегодня. Но к этому ведут. И вот это плохо. Поэтому нам, я считаю, что нужно работать Украине, нужно работать Западу с малыми народами и проводить четкую, ясную политику того, что русские не будут сдаваться, русские хотят воевать до конца, соответственно, они эту войну проиграют.
и чтобы на той территории не было хаоса, не было миллионов беженцев, не было пригожинско-кадыровских, я не знаю, там сейчас 40 ЧВК, банд будет предостаточно. Если никому это не нужно, то надо работать. Просто сидеть ждать, просто сидеть надеяться, а оно само как-то там образуется, и что-то само собой случится, Украина это уже проходила. Само собой ничего не образуется, и само собой ничего сделано не будет. Либо мы работаем и получаем тот результат, к которому мы стремимся, либо мы отпускаем все на самотек, а потом уже либо мы, либо наши дети будут расхлебывать последствия. Дякую, дуже наповнено. І все, що треба розуміти, головні речі, думаю, були сказані. Я цілковито погоджуюся з тим, що, на жаль, багато світових акторів, гравців, зокрема наших союзників зараз, вони бояться розпаду Росії, колапсу, бояться того, що буде хаос ядерний, з ядерною зброєю, не буде якоїсь противаги чи Китаю для Європи, чи Європи для Китаю. І тому реально... Але якщо цей процес піде вже, вони змушені будуть з ним миритися, як змирилися з розпадом Совєтського Союзу. І реально, хто зацікавлений тут, це передусім Україна, це держави Польща, держави Балтії, інші народи, як визволилися, розуміють небезпеку Російської імперії. І, власне, тільки на основі України тут можна задавати цей тренд, щоби... І я думаю, це Україна вже тут потрохи робить, але треба активніше робити на всіх рівнях, і владного, і громадського, політичного. І ми маємо задавати цей тренд у світі, стимулювати західні держави, активніше підтримувати ці рухи. І без нас це само собою, звичайно, не зробиться. Але тут ще інший фактор важливий. Правильно сказано, що поневолені народи, які меншості, не зацікавлені у війни, а русські, вони повністю як моноліт, вони хочуть воювати, це певна в них ідеологія. Але сама проблема в тому, що вони живуть в викривленому світі, в них викривлена ідентичність. Тому що насправді русські – це такий конструкт, придуманий кількома століттями імперії, який місцевій ідентичності він над ними домінує. І поки існуватимуть русські як єдність, існуватиме їхня імперська думка. Тому треба зруйнувати, напевно, всередині їхню цю єдність. Але наскільки це можливо, наскільки для цього є підстави, я думаю, може сказати також наш експерт, історик, зокрема знавець фінно-угорського світу, також малих народів поки що, Ростислав Мартинюк. Ростиславе, тобі слово. Дякую. Влучна така обмовка поки що малих народів. Насправді я би хотів би почати з кінця і закликати своїх колег не вживати, може, навіть це поняття. Я розумію, що воно зручне і оптика така, вона ніби об'єктивна про малі народи. Але я навряд чи думаю, що, наприклад, в тому ж Євросоюзі хтось вважає когось малим, а хтось великим. Не через уравніловку, а через, умовно, рівні права. Суб'єктність, вона передбачає те, що ми розміри з лінійкою не ходимо, не міряємо. Тому, може бути, не малі народи, а просто народи. Або я б навіть вжив поняття країни. Ви знаєте, коли був студентом Воронежського університету, був такий у мене гріх, у кожного свої гріхи в Російській Федерації, то найбільше діставало моє оточення, передусім русських, коли я називав Україну страною. Думаєш, що тут такого? Називай собі страною, ти страна. Вони кажуть, да вона республіка, це не страна. Я кажу, в моїй страні вот так не делают. Да не страна, це республіка. І ви розумієте, це те, що цей словник, він дуже важливий. І коли шановний колега з Калмикії вживає по відношенню, я дивлюсь, навіть є таке якийсь такий дуалізм, республіка, регіон, Калмикія. Да страна це, Калмикия – це страна, Халмктанч. В вашей стране будет все хорошо, она будет свободна, ваша страна. І чому я так трошки передмову таку зробив саме на словник? Це при тому, що я попередній спікер надзвичайно цікаво виступив, як на мене. Справді, русські хочуть війни. І хочуть побєди в цій війні, як було сказано. Але уявіть, що в 17, 16, 15 році минулого століття, я думаю, всі 7 губерній майбутньої Української Народної Республіки теж хотіли, уявіть собі, перемоги в Першій світовій війні Російської імперії. Чим це закінчилось? Тим, що, в принципі, буквально через рік при грамотній, гуманітарній, в тому числі політиці, скажімо, спілки визволення України, інших факторів, то ці 7 губерній майбутньої Української Народної Республіки
розхотіли побіждати, умовно кажучи, тих противників, яким їм намалював Петербург, і виступили ключовою силою руйнування Московської імперії, відповідно, майбутньої перемоги над цим євразійським колосом на глиняних ногах. Тому я хотів би, справді, може це навіть для окремої конференції тема, що насправді заявлена тема про зрив мобілізації, про обмеження або створення умов, щоб менше громадян Російської Федерації потрапляли на територію України зі зброєю. Це все чудово, це такий інструментарій дуже правильний в період гарячої війни. Але без гуманітарної політики, навіть в період гарячої війни, ми не доб'ємося результатів. А русські, як конструкт, як правильно зауважив Юрій Олійник, вони насправді піддаються деконструкції. І ця деконструкція не є, умовно кажучи, тим, чим би, скажімо, розбивати якусь Німеччину на Вестфалію, там, господи, на Баварії, на інші території, а йдеться про ідентичності, які справді існують, які заморожені в структурі сучасного руського народу, особливо в європейській частині, і можливість при грамотному підході до цього запропонувати тим же русским після деконструкції Російської Федерації розійтися по ідентичностях. Так, ми говорили з іншим чудовим експертом Остапом Кривдиком про те, що можлива латиноамериканізація простору сучасної Російської Федерації, коли буде дезінтегрований РФ, буде створено десяток або 20 або 30 нових країн, в них пануватиме, як ми собі можемо уявити, московська мова, як в Латинській Америці панує іспанська, незважаючи на різні країни. Але в будь-якому разі оця цифра кошмарна, там в 100 мільйонів людей, м'яса, яке можна пригнати не тільки в Україну, а в будь-яку точку світу. Вони ж, ви розумієте, вони ганяють і в Центральноафриканській Республіці, і, в принципі, якщо їм треба, вони в Венесуелі опиняться, чи ще десь. І будь-яка така мегабанда, вона завжди матиме союзників в світі все одно. Чи буде це Іран, чи Індонезія, чи комуняцький Китай. От. І ми мусимо говорити, перше, знов-таки, про потужну гуманітарну політику в тилу у ворога, перше. Друге, коли ми говоримо зараз в колі Україна і гості з поневолених країн, тимчасово поневолених країн, ми маємо говорити про те, що і ми маємо горизонталі встановлювати теж. Гельсінкі, як Фінляндія, вони давно працюють з корпусом фінно-угорських країн на півночі Російської Федерації. Це і Карелія, це і Віпсляндія, це Інгерманландія, проєкт для Петербурга, це і поволжські фіни. Турки, Анкара, вона завжди працювала в Казанню. Окей, зона відповідальності, вона забирає тюркську. Франція зараз активно включилася в ці процеси, літає, ну окей, це Realpolitik, полетіли до Пекіна і принаймні домовились про те, що московська ядерна промисловість, атомна промисловість, вона зникне після цієї війни, і ці два, умовно кажучи, гравця на світовому ринку, вони перерозподілили ринок атомної енергетики. Є окрема розмова про те, що Токіо або Тайбей можуть взяти відповідальність за східні терени теперішньої Російської Федерації, і між нами мають бути горизонтальні зв'язки. Гельсінкі, Париж, Київ, Анкара, Тайбей, Токіо. Тому що говорити тільки просто вертикально, спускатися нам, як воюючі країни, в запілля Московії, як на мене, ми найбільш ефективні будемо тоді, коли будемо працювати з тим, що ми насправді створили через Києво-Могилянську академію, бо допомогли сотворити монстра, Франкенштейна, руський народ. От якщо ми будемо грамотно працювати, звичайно, вже перейшовши в поствоєнний час від такої риторики, яка неприємна будь-якій істоті та людині, да, яка, в принципі, є носієм якоїсь ідентичності, а говорити про нову ідентичність, яка спирається на традицію, ми зможемо дезінтегрувати в медичних, гуманітарних цілях цей, умовно кажучи, колектив, який перетворився на ОПГ, ну, умовно кажучи, об'єднану преступну групіровку, да, яка сьогодні воює і мобілізовує мільйони людей для подальшої війни. Ну, така репліка. Я дуже дякую ще раз попередньому спікеру. Дякую. Мені взагалі здається, що насправді треба проводити таку лінію, що немає такого дисбалансу головної ворожнечі між руськими і неруськими народами, а є різниця між Москвою і різними групами населення, де є окремі корінні народи, і ті руські, які живуть в цих регіонах, а особливо старожильні, вони давно там живуть, які
і фенотипічно, і зовнішньо, і культурно схожі на ці народи, частково нащадки асимільованих народів, які мають свої інтереси в цих регіонах. Ну, ми ж знаємо, в тому ж самому Сибірі, там старожили, які живуть 17 століття, великою мірою схожі зовнішньо на місцеві народи, вони мають давню культуру і, по суті, свою окрему мову, яку сибірську мову, яку навіть в 90-х роках і зараз в 2000-х дуже борються з нею, особливо там в Томському університеті поширено, заперечують, спеціальні статті пишуться, що то все вигадки, ніякої сибірської мови немає, це просто діалект. І в інших регіонах так само. Але, в принципі, чи можна... Тут мене вже хочу до слова запросити зараз нашого експерта другого з Бурятії, Раджану Дугар-де-Понте, представника демократичного руху Бурят, Монгол, Рхетен. Какой вопрос к вам? Сначала про Бурятию, насколько там идет сейчас через мобилизацию вымывание генофонда именно бурятского, какое влияние на Бурятию и на тех бурятов, которые живут не в республике, а в соседних, там, Иркутской области, Забайкальском крае. И второе, если действительно разница в том, как переживают эту мобилизацию буряты и местные русские, вот эти жители Забайкалья, Читы, которые очень культурно, как мне кажется, возможно, вы имеете другое мнение, очень схожие с бурятами, потому что это потомки ассимилированных бурятов. И есть ли разница у них между ними и войной, между бурятами и этими людьми, которые называют себя русскими, но живут в ваших краях? Прежде всего, мобилизация, конечно, оказывает катастрофическое влияние на демографическую ситуацию как в самой республике Бурятия, так и в Агинском и Усть-Ордынском округах и в соседних областях. Забайкальском крае и Иркутской области. Но Бурятия, и особенно Забайкальский край и Бурятия, они буквально утыканы воинскими частями, поэтому очень было велико число людей, которые были призваны на эту войну, будучи контрактниками. Также в начале этой войны, когда вот это полномасштабное вторжение в Украину началось 24 февраля прошлого года, был шок у большей части населения, которое этого не ожидало. Вот. И было очень большое неприятие этой войны. Даже те контрактники, которые оказались на территории Украины в начале войны, они были, в общем-то, туда переправлены тайно. И они сами не подозревали о том, что многие из них думали, что все-таки это учение, они вернутся домой. Но, к сожалению, этого не произошло. Сейчас, когда была объявлена эта мобилизация в сентябре прошлого года, она проводилась очень подлыми методами, ночью. В ту же ночь, когда была объявлена мобилизация, военкомы выезжали в села Бурятии и срочно собирали мужчин с повестками. Ночью было видео из Курумкана, где ночью с мужчинами, которых собрали в клуб, разговаривал военком и говорил им о том, как им нужно останавливать кровь в условиях войны. Вот. И очень много людей уехало от мобилизации. Здесь прозвучало, что в России нет протестов против войны. Да, действительно, протестов таких нет. Например, когда в начале того года сожгли букву «В»
латинскую на российском флаге, который был вывешен на памятнике Ленина в Улан-Удэ на главной площади. Этого человека тут же вычислили, потому что Россия сейчас вся утыкана видеокамерами, камерами видеонаблюдения. Вот. И таким образом сопротивление мобилизации, оно выражается иными действиями, в иных действиях. Границу с Монголией пересекли тысячи на машинах, на автобусах, на самолетах. Сейчас часть тех людей, которые ушли от мобилизации в Монголию, часть из них осталась в Монголии, часть из них уехала в другие страны, в частности в США. Каждый день границу, мексиканские переходы границы США переходят тысячи людей. И сейчас беспрецедентное количество бурят находится в США. Вот, они подают на убежище и пытаются остаться в США. И этот поток, он в несколько раз увеличился именно с началом этого полномасштабного вторжения. Что касается, значит, настроений, то, к сожалению, сейчас в Бурятии, ну, я говорю о Бурятии, как бы этнической Бурятии в целом, то есть это те регионы, где проживают буряты, ну и в соседней области, наблюдается такое как бы нежелание замечать слона в комнате. То есть люди делают вид, что ничего не происходит, пытаются жить обычной жизнью и какие-то праздники празднуют. И вот та часть людей, которая поддерживает так называемую СВО, войну, у них это выражается в такой истерической поддержке. В общем, истерическая поддержка войны. Вот пропаганда российская, она льется каждый день вот в огромных количествах на людей, и люди подвержены ей, к сожалению, большое количество. Но та часть людей, которая не поддерживает, они просто уезжают. Вот. И вот, к сожалению, когда вначале была вот среди бурят, среди жителей Бурятии, вот был этот шок, к сожалению, когда в начале прошлого года, особенно вот после освобождения Бучи, пошли вбросы о том, что все зверства творили буряты в той же Буче, хотя потом было расследование, которое показало, что буряты в принципе стояли не там, а в Буче стояли псковские десантники, на коих лежит, в принципе, основная вина за те злодеяния. Тем не менее, вот этот нарратив о диких бурятах подхватили. Я называю этих людей агенты Кремля в Украине. Но это различные блогеры, журналисты, которые с удовольствием начали смаковать эти, ну как бы вот обвинения огульные, которые не были подтверждены фактами, бурят во всех изнасилованиях, мародерстве, убийствах мирных жителей. К сожалению, у большого количества бурят, которые находятся сейчас в Бурятии и читают и смотрят эти репортажи, к сожалению, у них начало меняться отношение. И они, к сожалению, стали говорить, что, ну, значит, пропаганда, вот эта вот пропаганда из телевизора, значит, это не просто слова, если нас так обвиняют. И сейчас вот те люди, которые истерически помогают нашим парням, которые, значит, сейчас
находится в Украине. К сожалению, вот эта вот пропаганда, она делает свое дело. Причем эта пропаганда шла как со стороны Москвы, так и, к сожалению, со стороны тех блогеров, которые оказались агентами влияния Москвы. Эти вбросы, я не знаю, чья это была провокация, но, скорее всего, это были спецслужбы российские. Вот. Потому что кому это было выгодно, мы все знаем, мы все понимаем. Вот. И также я слышала о том, что вот хорошо было бы, чтобы все-таки те люди, которые сейчас находятся в Украине, и их ждет, большинство из них ждет гибель, чтобы они переходили на сторону Украины, чтобы они сдавались в плен. К сожалению, для этого необходимо проводить работу, агитацию среди военнослужащих. И мы, наше движение, мы готовы приехать в Украину и проводить эту работу, объяснять им, что то, что они делают, это ложно понимаемая лояльность. Они должны быть лояльны своему народу, вот, и что это не наша война. Мы готовы это делать. Но что касается близости менталитетов, я думаю, что да, действительно, есть близость этих менталитетов коренного населения, бурят и русских старожилов. Мы в составе России больше 300 лет находимся, и, естественно, те люди, которые являются потомками тех русских старожилов еще с 18-19 века, начала 19 века, естественно, они приняли очень много из культуры коренного народа. Например, у нас существует, я считаю, религиозный синкретизм, когда, например, те же русские, они ходят, некоторые из них ходят в церковь, но больше людей ходят, мне кажется, в датсаны и обращаются к шаманам, вот, если что-то нужно решить, какие-либо проблемы. Также я хотела бы сказать, что так, я забыла, к сожалению, что я хотела сказать. Спасибо очень Да-да. вам. Важные очень вещи, и на некоторые из них будемо акцентувати. І, власне кажучи, було багато сказано і попередніми спікерами, зокрема пані Раджаною, що вони готові, і багато з організацій, які зараз є вигнані поневолених народів, готові тут працювати з цими військовополоненими, з людьми, доєднуватись до цієї агітаційної просвітницької діяльності, яку, звичайно, має українська держава, мені здається, координувати. Власне, куди нам рухатись українцям, як з цією ситуацією справлятись, можливо, якось підсумує і оформить ідеї офіцер ЗСУ, присутній тут, політолог Михайло Басараб. Дякую, Юрію, за слово. Надзвичайно цікава дискусія, насправді. Я хотів би почати ось з чого. Пані Раджана почала обговорювати дуже цікаву тему. В яких цілях кремлівський режим використовує мобілізованих з числа корінних народів в Росії. І тут треба визнати, Путін і його банда досягають одразу кілька завдань. Перше завдання, ключове, це геноцид цих народів. Так? Це цілеспрямоване убивство представників корінних народів на полі бою в Україні, коли ці люди використовуються, вибачте, як гарматне м'ясо російським військом, і фактично не повертаючись додому, кількість представників цих корінних народів зменшується. Це перше важливе завдання, тобто геноцид, який Путін реалізує через поле бою. Друге завдання – це бажання вимазати всіх в крові і налаштувати представників корінних народів Росії проти українців, а українців налаштувати проти корінних народів в Росії. І це теж далекосяжна, глибоко продумана політика для того, щоб вбити клин між нами
і нашими природними союзниками, ким являються корінні народи в Росії. Це друге. І третє, і тут я хотів би зупинитися на факторі Кадирова. От в образі Кадирова, тобто Путін відтіняється від Кадирова, він показує ось це нелюдське, часом таке карикатурне обличчя з числа корінних народів, так, на фоні якого Путін нібито виглядає більш притомним, таким, з яким можна про щось домовлятися, можна про щось говорити. Подивіться на Кадирова, і ось є я. І звичайно, що в цьому порівнянні Путін виграє. Так? Тому це така дискредитація, зокрема, північно-кавказьких народів, зокрема, чеченців на весь світ, для того, щоб чеченський народ через ось цього, вибачте, негідника не отримував відповідної підтримки з боку українців і з боку країн вільного світу. Це ті завдання, яких Путін досягає в мобілізації переважно представників корінних народів Росії. Другий момент – це вже стосується нас. В Україні дуже часто, займаючись цим питанням, я дуже часто чую такі репліки, що, мовляв, та що там корінні народи? Де ж вони там своє слово кажуть, і вони ж не виступають, вони просто йдуть і виконують волю Кремля. І немає там більше того духу свободи, це не наші союзники, разом з росіянами це наші вороги. Це абсолютно неправда. Тому що, знаєте, давайте згадаємо Україну, Литву, Латвію, Естонію, будь-яку іншу на той час радянську чи совєтську республіку. Наприклад, на початку 80-х. Хто був рушієм відновлення незалежності? Відносно невелика група людей, пасіонарних людей, патріотів, які, жертвуючи своїм життям, своїм здоров'ям, наражаючись на небезпеку, формували ось цей порядок денний, які фактично, героїчно були провісниками відновлення незалежності своїх країн. Їх було не так багато. Основна маса, звичайно, поводила себе пасивно. Так, можливо, десь в душі поділяючи ці погляди, але активно не долучаючись до цих процесів. Щось приблизно таке ж ми спостерігаємо зараз серед корінних народів Росії, де, безумовно, ми не бачимо поки що масових виступів, масового протесту. Але говорити про те, що, наприклад, якщо сьогодні там інгуші чи чеченці не виходять на площі своїх міст, і це означає, що вони підтримують політику прокремлівського окупаційного режиму місцевого, так, це буде некоректне, це буде неправильне, хибне судження. Тому що, як завжди, рушіями процесу є еліта, є провідні загони представників цих народів, зокрема присутніх в цій залі, які зі зброєю в руках сьогодні допомагають нам воювати проти Росії, які створюють відповідні політичні центри в діаспорі, які борються за те, щоб якнайшвидше пробуджувати свій народ через розширення міжнародної підтримки, боротьби своїх народів, через підтримку представників своїх народів. Так? Тобто це ті передові загони, які є нашими пріоритетними союзниками, на яких ми маємо обіпертись, так? Для того, щоб запустити більш масштабні процеси відновлення національно-визвольної боротьби на територіях країн, як сказав Ростислав, населених корінними народами на території сьогоднішньої так званої Російської Федерації. Це другий блок. Третій блок, він теж про нас, це про політику України стосовно корінних народів. Насправді ми обманемо так себе і інших, якщо будемо казати, що Україна не робить нічого в цьому напрямку. Певні дії і заходи здійснюються. Зокрема, в лавах Збройних сил України воюють національні підрозділи в складі Інтернаціонального легіону або ж у форматі добровольчих підрозділів, багато з яких воюють, до речі, з перших днів російсько-української війни з 2014 року. Кількість таких підрозділів збільшується. Проблема в іншому, що бажаючих зараз представників корінних народів, які хотіли б долучитися до боротьби проти Росії зі зброєю в руках, значно більше, аніж Україна здатна на даний момент інтегрувати до лав Збройних сил України. І тут є проблеми і нормативного характеру, і, вибачте, характерна нам ще забюрократизованість багатьох процесів і так далі, і тому подібне. Тут можна окремо годинами про це розмовляти. І це треба вирішувати.
Далі була ухвалена постанова Верховної Ради щодо Чеченської Республіки Ічкерія, так, про засудження збройної агресії Росії проти Ічкерії, засудження окупації і засудження геноциду чеченського народу. Це була така перша ластівка, і маю честь сказати, що також долучився до процесу розробки проекту цієї постанови. Дуже символічним було звернення президента Зеленського під меморіальною дошкою імама Шаміля на Кріпосному провулку. Це було почуто серед північно-кавказьких народів, і ми навіть собі не уявляємо, який це резонанс мало на Північному Кавказі. Наскільки це був заохочувальний, мотиваційний захід. Такі речі треба продовжувати. Потрібно налагоджувати публічні комунікації з поневоленими народами Росії. Ще один важливий нюанс, до речі, що я забув. Багато чого, що відбувається на території Росії за участю корінних народів, ми не знаємо. Чи багато з нас, наприклад, чули про те, що 2 місяці тому інгушське підпілля вступило в збройне протистояння з російськими збройними силами, з підрозділами ФСБ і Росгвардії, в ході яких ФСБшники, росгвардійці і інші понесли достатньо великі втрати. Звичайно, що російська пропаганда ці факти утаємничує, вона не дає можливості поширювати цю інформацію, але це було. І це протистояння тривало кілька тижнів. І це не означає, що це підпілля кудись зникло. Ось. І таких випадків дуже багато. Зараз пан Муслім розкаже про те, що відбувається на території Чечні. Чи насправді чеченці так підтримують політику Кадирова. Це важливий момент. Наступне, що хотів би сказати, в українському парламенті, зокрема, є достатньо багато ініціатив щодо проєктів стосовно тих чи інших країн на території сьогоднішньої так званої Російської Федерації. Реєструються постанови щодо там черкесів, щодо інших народів, так? Але проблема в тому, що немає системності в цій політиці. І тут, безумовно, Україна має повне право, так, зараз, як держава, яка чинить опір російській агресії, задавати світові тренди. Якщо, наприклад, хтось на Заході ще не готовий розглядати питання звільнення поневолених народів Росії, то Україна повинна наполегливо нав'язувати цей порядок денний, і ми маємо повне моральне право на це. Для цього, звичайно, нам потрібна розробка і утвердження, схвалення на відповідному рівні державної політики щодо корінних народів Росії. Для того, щоб будь-які спроби створити той чи інший підрозділ етнічний в складі Збройних сил України, чи, наприклад, ухвалити те чи інше рішення парламенту про ту чи іншу країну, так, на території сьогоднішньої РФ, або ж, що стосується, наприклад, підтримки цих рішень України на міжнародному рівні, коли б, наприклад, МЗС абсолютно офіційно працювало, принаймні, з Польщею, Балтійськими державами, Чехією, іншими країнами, найближчими союзниками України, для того, щоб вони робили такі ж кроки назустріч корінним народам в Росії. І ми повинні розуміти, ми не до кінця навіть знаємо, наскільки багато і наскільки потужними є ось ці представництва поневолених народів в Україні, в країнах Заходу. Роботу з цими центрами треба систематизувати для того, щоб вже зараз закладати основи відновлення державності цих народів. Але все це потребує, звичайно, системного підходу. Дякую за увагу. Ви згадали тут важливість роль кавказького народу. На жаль, вже один мусить бігти нас гість, але у нас кавказці залишаються багато. І, звичайно, хочу все-таки надати слово, згадувалося Мусліма Мадієва, це заступник командира батальйону імені Джохар Дудаєва, який з 2014 року на фронті російсько-української війни, і також, наскільки я знаю, герой Чеченської Республіки Ічкерія. Це не та Чеченська Республіка, яка очолювана Кадировим, а це справжня назва Ічкерія, яка була, починаючи від Дудаєва і набагато раніше. Прошу вам слово. Доброго дня. Сегодняшний день очень тяжелая обстановка находится в Чечне. Обстановка тяжелая. Почему? Потому что люди безвольные, их сейчас хватают, отправляют на войну. Обстановка тяжелая.
Я знаю много людей, которых своих детей прячут в подвалах, вывозят, когда возможность, у кого есть. Ситуация тяжелая на сегодняшний в Чечне. В Чечне, ну, вот один момент там, последний раз, таксистов просто собрали, люди, которые зарабатывают себе на жизнь, их собрали и в один кабинет заводят, избивают, в такой кабинет, когда контракт писать заставляют, отправляют их на войну. Вот. Обстановка очень тяжелая. Но сейчас, слава богу, у нас на фронте очень неблагополучная обстановка для России. Такие вот дела. Да, спасибо. И именно чеченцы, там очень, мы сами анализируем эти медиапространства, там очень видно, очень сильная цензура в Чечне, наибольшая, чем в всей России. В других регионах нет такой сильной цензуры, там вообще только Кадыров, какие-то про него новости, больше ничего. То Да, есть, да, там обстановка тяжелая, там ни рабочих мест нету, ни информации никакая не идет. Ситуация тяжелая, народ загнан в концлагерь. Спасибо. Мы верим, что и борьба чеченцев, которые... Я хотел бы обратиться к ребятам в Чечне, чтобы они своих детей, своих ребят, чтобы они вывозили оттуда, чтобы не отправляли на войну. Тут обстановка не такая, какая была в Чечне. Тут действительно убивают русских. Значительно больших количеств. Да. Значительно большее количество. Да. Хорошо, это мы думаем, эта информация будет кем-то услышана. І взагалі, але інші народи так само ми бачимо, хоч Чечні великий прес, силовий, але інших на регіонах є певна більш трошки легше дихати. І протести відбувалися, особливо в вересні, проти мобілізації в Дагестані. І сьогодні в нас на зв'язку теж Алі Чаринський, голова громадсько-політичної організації «Вільний Кавказ». Так, прошу вам слово. День добрый, меня слышно? Я звук хочу проверить. Да. Приветствую всех участников, прошу прощения, я опоздал. Герою Чечни и Кавказа Муслиму Мадаеву отдельный ассаляму алейкум от Дагестана. Очень рад вас видеть, надеюсь, мы скоро опять увидимся. Хочу подтвердить слова Муслима в том, что Чечня является наиболее репрессируемый регион. То есть никто не оспорит с тезисом в том, что чеченцы являются народом самым репрессируемым в России с начала, то есть развала Советского Союза. И в Советском Союзе мы помним историю депортации чеченского народа. Ну и после развала Советского Союза Россия в первую очередь взялась за борьбу с чеченцами, которые на равных правах, как и Украина, Белоруссия, Киргизия, Таджикистан, Узбекистан, хотела жить отдельно. Россия не позволила это и устраивает по сей день перманентный геноцид этого народа. Сегодня это посредством насильственной мобилизации, именно насильственной, потому что чеченский народ, который знает, что такое свобода, народ, который имеет своих героев, которыми, да, даже в Украине улицы называют. То есть это герои, которым завидуют все кавказцы, героям современности. Этот народ, конечно же, ни в коем образе не может поддерживать эту войну. Поэтому они подвергаются насильственной мобилизации. И, к сожалению, да, Украина имеет на это моральное право защищать свою территорию и не спрашивать национальность и вероисповедание тех, кто нападает на их страну. Поэтому кавказцы в целом, да, в армии, пускай даже насильственно попадая, в русской армии умирают вместе с этими террористами. Это, конечно, печальная ситуация. Но, в общем, я хочу позитивные немножко мысли внести в том плане, что с первого начала войны мы поставили себе задачу рассказать дагестанцам, в частности дагестанцам, в дальнейшем уже
получилось и говорить на весь Кавказ, да, не ожидали, но получили такие масштабы наша деятельность. Наша задача была остановить эту мобилизацию. Изначально, к сожалению, на Кавказе, как Муслим Мадаев сказал, как и в Чечне, и на всем Северном Кавказе нет рабочих мест. То есть люди находятся в оккупированном состоянии, экономика, то есть не поддерживается, рабочие места не создаются, кроме мест свободных, то, что в Чечне называются кадыровцами. У нас какое-то именно название не дали, но мы называем их манкуртами, да. То есть это есть свободные рабочие места в ФСБ, МВД и контрактной службы армии. Контрактную службу армии люди выбирали, чтобы хоть как-то семью свою прокормить. И так получилось, когда мобилизацию объявили, у военных, конечно же, не спрашивали, это страна лжецов, страна обманщиков. Они мобилизовали всех от Кабардино-Балкарии до Дагестана, весь Северный Кавказ, на войну в Украину, отправили их пушечным мясом. Тысячи человек кавказцев таким образом попали на войну. Но впоследствии все остальные мобилизовывались насильственно. Почему? Потому что у нас получилось с первых дней показать, что Украина защищает и имеет на это право и должна это делать свою территорию. Россия ведет военные преступления, подобные тем военным преступлениям, которые она вела в Чечне, убивая женщин и детей и стариков, подобно тем военным преступлениям, которые же Россия вела в Сирии, убивая женщин, детей и стариков. И, к сожалению, эта участь, очередь, к сожалению, пришла у Украины. И, надеюсь, это станет последним этапом внешней агрессивной политики России, потому что эта страна перестанет существовать, иншаллах. В течение года нам позитивные результаты добились того, что сначала мы смогли остановить ход подписания контрактов. То есть сейчас последнее, мы вчера обсуждали в своем сообществе, русские, то есть военкоры жалуются тому, что дагестанцы перестали подписывать контракт и ищут виновных. Среди виновных, естественно, наши списки, наши имена, что Россия, что они обращаются в ФСБ, что они что-то с нами должны сделать, намекая на то, что преследовать, может, активнее наших родственников, чтобы мы здесь замолчали. Это активисты дагестанские в Турции, активисты дагестанские в Украине, как я и в Европе, которые живут, они, ссылаясь на нас, говорят, что контрактную форму службы дагестанцы перестали подписывать. И эта же информация у нас есть по Кабардино-Балкарии. Более того, контрактников начали осуждать. Если первые дни самый массовый отказ от службы, от участия в военных действиях подписали контрактники из Кабардино-Балкарии, их для того, чтобы резонанса не создать, ничего не сделали, то сегодня уже пошли уголовная ответственность, то есть бойцов контрактной формы службы с Чечни, мы несколько имен нашли, с Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, Дагестана уже осуждают, то есть уголовной ответственностью. Максимальный срок, который мы видели, уже 5 лет. Уже 5 лет дают за то, что человек, будучи уже контрактником, он не хочет принимать участие в войне против Украины, просто приходит и говорит: я этого делать не буду. Прямо своему начальству. Мы знаем, каким пыткам и наказаниям они подвергаются, особенно если кто-нибудь из фашистов, вагнеров рядом находится. Но они это морально выдерживают, возвращаются к себе, то есть в республике, и готовы сидеть в тюрьме, но не участвовать в этих военных преступлениях. Самый сильный показатель, я считаю, то, что мы сумели в условиях пропаганды достучаться до контрактников, то есть тех людей, которые самовольно заключили контракт, они попали под насильственную мобилизацию. Сегодня уже солдаты контрактной формы службы на Северном Кавказе отказываются воевать против Украины в этой войне, в этих военных преступлениях принимать участие и готовы сидеть, то есть получать преследоваться по уголовным статьям и сидеть в тюрьме, но не выполнять эти преступные приказы. Я считаю, это самый большой успех, которого мы смогли достичь. Я, к сожалению, не смог выслушать всех спикеров, боясь тавтологии. Я думаю, если какие-то вопросы есть, я могу дополнительно ответить. Если этого достаточно, то я готов дальше слушать. Спасибо, дякую вам, бо я думаю, ми вже закінчили спікери.
свої думки головні висловлювати. Зараз можемо перейти до обговорення, питань і коментарів з залу. Дуже кілька людей, які бажають теж висловитися, присутні тут. Передусім є представництво Національного інституту стратегічних досліджень, яке представляє професор Сергій Здіорук. Я прошу до слова. Підіть, візьміть мікрофон, щоб в залі був. Тоді... Дякую. Шановні друзі, я недовго займу вашу увагу, але це питання, яке мене теж, як кажуть, пече не один рік. І як тут справедливо пан Ростислав сказав, що він мав гріх вчитися в Росії, а так я мав гріх там років 7-8 жити і працювати. Ну, природне, це ще було за Совєтського Союзу, але я вже був дорослий чоловік і, слава Богу, тоді вже український чоловік і по духу, і я добре рефлексував ситуацію. І якраз мені так цікаво випало, що прийшлося жити серед тих людей, які якраз, як ми сьогодні говоримо, є поневоленими народами у Російській імперії. А зокрема, скажімо, на Мурманській області, сам Мурманський, на Чукотці. Я бував багато якраз в Дагестані, Кизил-Юрт, Хасавюрт, Чечні, Грозному, в Баку. Словом, весь Кавказ я не один рік, і навіть прийшлося так, що строкову службу я служив, як ми казали, перед ворогом НАТО, бо Туреччина ж член НАТО. Тому мінімальну уяву з тих часів ще маю, і така доля, видно, мені судилася, бо у мене є привичка брати книжки, і серед тих багатьох тисяч книжок є одна, яка є підписана «Мурманськ», 1900, наприклад, 80-й рік, чи може 79-й, і товстенна в коленкоровому перепльоті «Національні процеси в США». Ну, так, і природньо мене завжди цікавили національні процеси в Радянському Союзі. Власне, тому я потім змінив фах і став цим займатися. Що стосується конкретно нашої розмови сьогодні, це така, як би мовити, як кажуть журналісти, підводка до того, що ця проблематика мені не чужа. Справді, Росія, вона послідовно і гаряче в лапках завжди відстоювала свою цілісність. Мені вже колись приходилось в інших аудиторіях говорити, що вона специфічна імперія не тільки по своїй дикості і захланості, але ще й по тому, як вона утворювалась. Оскільки це континентальна імперія, вона щораз як концентричними колами приростала. В тому числі і наш український козак Єрмак, скажімо, для Раші завоював той же Сибір. І так було в інших випадках. І кожне нове покоління, котре народжувалося, воно якби приходило в цей світ, і воно бачило, що вроді імперія ціла. І вона росла, аж поки не зайняла ту, як вони любили хвалитися, 1/6 суші. Але навіть коли вони лживо назвалися Совєтським Союзом, то хто бував за кордоном, а мені приходилось тоді, оскільки я в першому житті був моряком, бувати закордонні, і в тому числі в хороших таких країнах різних, розвинутих, як ми кажемо, і не дуже в тих африканських, то там завжди побутувала назва не СССРія. В офіційних документах то СССРія, а так у пресі, в телебаченні, в обіході, там завжди звучало, що Росія. І, до речі, сама СССРія це, як кажуть, поощряла всіми зусиллями. Це правда. І тому, коли ми зараз чуємо от цих політичних істеблішменту Росії, що нібито якийсь є русський народ багатонаціональний, ну така абракадабра, оксюморон, що один народ, але він багатонаціональний, то це, звичайно, не просто елементарна безграмотність, а просто потреба накинути імперське таке, знаєте, покривало, де не видно було би справді тих народів, щоб вони забули, що є конкретні землі, де ці народи народилися. Бо специфіка на землі влаштована так, що, ну, як комусь подобається, що за волею Господа Бога чи за волею природи, влаштовано так, що немає двох абсолютно якихось ділянок землі, наприклад, де народились українці.
Ось вони народились тільки тут. Жити потім вони можуть, починаючи від Північного полюсу до Антарктиди. А ось народились вони тільки в оцих землях, і вони є автохтонами тут. І так би кожен народ. Хто б там що не казав. Інша справа, що в інших державах вони потім живуть етнореальними чи етнодисперсними групами, але в тому то й специфіка, що у Росії, так званій федерації лживій, вони, народи, живуть на своїх землях. Правда, тут є специфіка знову ж таки цієї дикої Росії, що вона взяла, вирізала ці народи чи вимордувала, і за останніх, я так дивився дослідників, 200 років, десь половина народів пропала або притлумилась. Але є ще дуже багато, і ми тут чули, я не буду переліковувати їх, які добре пам'ятають, що вони не тільки народи, а вони нація. І справедливо ще раз пошлюсь на мудрого Ростислава Мартинюка, який є добрим не тільки тележурналістом, але й істориком фаховим. Він звернув увагу на понятійний апарат. Бо поняття – це не просто слова, які собі самі гуляють по своїй охоті, але вони значать абсолютно конкретні речі. І коли ми говоримо поняття нації, то це не кожному доля судила, на жаль, бути нею. А я порахував, що десь в різних енциклопедіях, британіках та інших люди понаписували десь біля 200 визначень, що таке нації. Звичайно, багато з них похожі. І я втопився в тому морі, але як справжній моряк, я виплив і подумав, що мені треба зробити. Мені треба зробити своє визначення. І я зробив його коротким, як вистріл, для своїх аспірантів десь років 20 назад, і вживаю таке, що нацією є народ, який має вже державу, або принаймні за неї бореться. Це 100%. Так, дякую. Ми бачимо, що багато народів Зараз хоче буквально боротися. одну тезу, Юра, скажу, тому що це важливо. І тому, коли ми говоримо, що ці люди є нації і борються за свої держави, і тут ще справедливо вживалося поняття країна. Країна, вона може вживатись це поняття і тоді, коли ще вона не є сувереном і для міжнародних відносин. І от ця теза, що бояться, то я би хотів би тут трошки заперечити, і це останнє я ставлю крапку. На Заході дуже і на Сході багато бояться, багато не хочуть, бо їм зручно, щоб Росія була сировинним придатком, така здоровенна. Але дуже багато професійних спільнот, в тому числі політиків, а особливо розвідспільнот, які свідомо в Британії, в Штатах, ну в Німеччині менше, там своя специфіка, але прибалтійські держави, Польща, ну і природньо ми, і багато кавказьких країн, які абсолютно би точно знають і хотять, тим паче в нас є недавній досвід, як це влаштовано було при розпаді Союзу, і тому я думаю, що алгоритм цей буде взято на озброєння кращими умами світового істеблішменту, і ми благополучно цю Росію зробимо такою, щоб вона не була така хижа і зажерлива, а свої споконвічні території повернули ті народи, які справді живуть на своїй землі. Дякую за увагу. Дякую вам. І мені здається, дуже важливо розуміти, що цю річ, що Москва намагається притлумити і такими фразами про багатонаціональний народ, вона бреше, вона завжди викривлює істину. Сама назва Російська Федерація, претензія Федерація – це ж об'єднання самоврядних там республік, територій, в них навіть були раніше президенти республік, з чим зараз Путін бореться, щоб голови не називалися якось окремо. В Татарстані це був скандал, тривав особливо там в грудні місяці минулого року. Але що, тобто сама Росія, її конституція побудована на цій брехні. Дуже символічно, що сьогодні ми цей захід проводимо, так підгадали, до Дня Росії, коли вони назвали це на честь, насправді, то 91-й рік, коли був суверенітет оголошений Російською Федерацією від центру союзного. Звичайно, потім їхні імперці це все критикували, але це для них народження, ніби Російська Федерація було з тим посилом, що вони вже до свободи від того совєтського тиску. Мені здається, тут бачимо багато значності брехні накладено, тому що ніякої свободи не прийшло. Росія той ж самий Союз і насправді Федерації немає, але треба повернути справжній сенс, що День Росії має бути день
російських і постросійських народів. І над цим треба працювати, і, зокрема, Україна має бути в цьому центрі. Україна завжди була очільником цього руху, зокрема, ще всередині ХХ століття наші попередники, бійці, зокрема, і українського опору, національного опору з числа ОУН, вони зробили антибільшовицький блок народів, який потім десятиліттями допомагав об'єднував ці поневолені народи імперії, допомагав стримувати Росію і в Східній Європі, і в Східній Азії, у контакті з тайванцями, з південними в'єтнамцями. І тут є люди, які досліджують це питання, зараз його останній час актуалізують в Україні. Зокрема, Олег Віцький, кандидат історичних наук. Прошу два слова про актуальність для нас сьогодні. Дякую. Я сьогодні представляю тут Українську інформаційну службу, яка також відроджується силами Організації українських націоналістів. І в першу чергу хочу передати слова вдячності за сьогоднішню подію від голови Організації українських націоналістів Олега Медуниці. Ви знаєте, що наприкінці, хто не знає, поділюся, наприкінці минулого року, в грудні місяці, відбувся великий збір Організації українських націоналістів з-під Степана Бандери, і Олега Медуницю було обрано головою. Але зараз справа не про те, а про те, що, власне, на цьому зборі було прийнято рішення про відродження АБНу у форматі антиімперського блоку народів. Це було абсолютно органічно, природно і на часі. І станом на сьогодні АБН, як антиімперський блок народів, фактично відновлює свою діяльність на теренах України і хоче її поширювати відповідно на території нашого споконвічного ворога. В даному випадку йде мова не про якусь організаційну структуру, а більше як інформаційно-політичний проєкт. І я маю сьогодні можливість для всіх учасників запрезентувати просто візуально і познайомити і запросити до активної співпраці із нашим новим інформаційним ресурсом, який так і називається «Антиімперський блок народів». Я дякую, що його вивели на екран. Як ви бачите, ми працюємо оперативно. Уже, якщо б оновити оцю картинку, ви б побачили, вже є кілька новин на цьому сайті із нашого круглого столу, тому ми от таким чином пробуємо налагоджувати співпрацю із тими структурами і організаціями, які, власне, дякую, для яких є актуальні ці запитання, налагодити в першу чергу і інформаційну, і таку співпрацю організаційну. І, відповідно, запрошую всіх відвідувати наш сайт. Там є наші контакти. Ми дуже зацікавлені у зворотньому зв'язку постійному, тобто для того, щоб ми могли співпрацювати і доносити цю інформацію на широкі кола. Паралельно працюють в такому дзеркальному форматі наш телеграм-канал з аналогічною назвою. Розпочинаємо також в мережі Facebook виставляти матеріали із сайту. І сподіваємося, що нам вдасться бодай якимись такими, знаєте, ДРГ вриватися на таргетовану рекламу на територію Російської Федерації, поневолених народів, і туди доносити правду про антиімперську боротьбу поневолених народів. Тому що всі ми тут впевнені про те, що перемога України – це є знищення Російської імперії народів, і в тому, що Москва і Московська імперія мають бути знищені, в тому ми не сумніваємося. Бажаю всім нам на цій дорозі успіху і перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую, і мені здається важливо, щоб ці меседжі носились, зокрема, мовами різних поневолених народів. Я думаю, тут є учасники. На 3 мовах ведемо, я не сказав, українська, англійська, ну і російська, як мінімум. А якщо би хтось мав можливість допомагати нам в перекладі тих чи інших матеріалів на мови поневолених, взагалі би було круто. Я думаю, будемо контактувати, і ми з вами можемо це, хто в нас присутні сьогодні, представники цих народів, я думаю, вони теж почули, і це зможе дати свій ефект. Давайте далі підсумково, може в когось є питання, коментарі з присутніх тут або онлайн. Так, прошу і представтеся.
Роман Кухарук, голова правління українського клубу. Дякую вам за цей круглий стіл. Це дуже добре. Він розвиває ті зусилля, які були в Ганни Гопко, якщо ви пам'ятаєте, в стінах українського парламенту, коли готувалася постанова по народах Росії. Це був безпрецедентний крок, і це треба продовжувати. Я розумію тих виступаючих від народів, поневолених в Московії, їхні. Я не поділяю тези про те, що Московія дуже сильна, що вона зможе провести мобілізацію. Ми протягом цієї війни бачимо, наскільки вона сильна, і що вона може, що вона не може. І друге, мене дуже здивувала заява представниці від Бурятії, бо хто прийшов до нас з мечем, той від меча і гине. А розбиратися в перші дні, коли ми зайшли в Бучу, ну, з часом все історики розберуть, хто винен, хто насправді винен, не винен і так далі. Оце в мене такі репліки. Дякую. Так, хтось бажає, якщо відповісти, сказати, чи далі наступні хтось ще питання? Можливо, є онлайном там якісь питання до нас, коментарі. Так, давайте, може ще хтось. Більше немає бажаючих, ні? Хто збереться з думками? Добре. Я, шановні колеги, одну ще тезу хотів сказати. Вона дуже важлива, хоча на перший погляд видається, що ні. Щодо перейменування Росії. Бо ми часто чуємо навіть від солідних політиків, що це така справа, яку не варто робити, і так не роблять, і це неможливо. Я вам скажу таке. Я в аналітиці вже більш 30 років, і от скільки створився цей інститут. І я вам скажу, нема нічого неможливого. Були такі речі, що ми писали там Ющенку чи Кучмі по 5 разів, викреслювали нам із послання якісь речі, а потім, наприклад, все-таки ми добивалися, що воно проходило, наприклад, відновлення того ж комітету у справах державної церковних відносин чи у справах релігії, національностей. І як ми бачимо, що і зараз відновили службу. Тому і щодо перейменування. Тому що у нас є добрі приклади. От подивіться, тут же знову ж таки пошлюся на пана Ростислава, даруйте, як знавця, скажімо, Суомі. Вони ж себе не називають Фінляндія, правда ж? Ні. І все нормально. Браття Дойчлянд. Ми їх називаємо Німеччиною, хтось Германією, хтось Джемен, хтось ще якось. Вони ж себе так не називають отнюдь. Картвело. Не називають же грузини себе грузинами. Розумієте? І так далі. Тому ось ці такі неправильні ужимки, що це неправильно. Я думаю, що ми повинні культивувати і серед медіа, і серед всього. І я думаю, колись наша Верховна Рада дозріє до того, що, наприклад, обов'язково, як мінімум, ця держава, яка од нас там північніше, вона повинна називатись Московія. І це закономірно. Було Московське князівство, потім Московія. І справа в тому, що ми добре пам'ятаємо дату. Це було зовсім недавно. 1721 рік рескрипт Петра Скаженого перейменувати її на Росію. Дякую. Я думаю, що швидше Московія має бути один з регіонів. Абсолютно. А не це так. Я хочу передати слово Ростиславу Мартинюку, також перкінцеве. Я думаю, будемо вже завершувати. Просто репліка. Насправді я дуже вдячний за цей теж ще раз круглий стіл і вдячний за виступи представників поневолених народів. Про Бурятію можу сказати одне, що нам теж варто розібратися, от як буде Руський легіон по-українськи. Російський легіон. А як буде російський легіон? Російський регіон. Ви розумієте? Тут багато пасток. От ми говорили, ми з вами на одній, так би мовити, хвилі. І тут можна говорити про те, що ті буряти, які потрапили туди, вони потрапили туди справді як русські, фактично. Так? І, в принципі, коли там виділяли, умовно кажучи, цю публіку, це справді десь працювало в якихось ІПСО московських, але в цілому, якщо говорити прямо з бурятами, всіми, хто потрапляє на територію Російської Федерації, нема на що ображатися. Ви потрапляєте все-таки на війну, ви будете тут знищені і, зрештою, згадають вашу національність. Тут нікуди не дінеться. Добре, дякую всім учасникам. Знову ж таки, я сподіваюся, ми будемо і далі плідно співпрацювати з різними організаціями, продовжувати цю тему просувати, оскільки крім України розбити імперію не зможе
ніхто немає, на жаль, і найбільш зацікавлений настільки, як Україна. Я думаю, і держава, і громадське суспільство буде цьому сприяти і повинно робити. Дякуємо, бажаємо визволення всім нашим друзям з інших народів, які зараз поки що, на жаль, ще поневолені, але я думаю, це питання буде змінюватися і виправлятися. Дякуємо.